Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про шахрайство на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії – тимчасово виконуючий обов'язки начальника сектору протидії шахрайствам відділу кримінальної поліції Дніпровського районного управління поліції Іван Полов, інспектор управління протидії кіберзлочинам в Дніпропетровській області Владислав Чередніченко. Вітаю вас. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, загальну картину шахрайств на Дніпропетровщині. Як вона зараз виглядає? Ну, з початку поточного року 511 повідомлень про підозру станом на сьогодні. Тобто, наведу приклад за видами шахрайств, які найчастіше надходять заяв та повідомлень до правоохоронних органів і як зберегтись. Перший вид шахрайства – виплати від міжнародних організацій. Да. Шахраї дзвонять, представляються міжнародними організаціями та нібито надають грошову допомогу громадянам. Під виглядом таких виплат шахраї виманюють повні анкетні дані громадян та дані банківських карток. Як зберегтись? Зберегтись – це треба покласти слухавку в інтернет-мережі, знайти офіційну сторінку міжнародної організації та зв'язатись з ними. Наступний вид шахрайства – родичі у біді. Телефонує шахрай, який представляється медиком або працівником поліції. Злочинці можуть телефонувати вночі, щоб жертва, не оготившись від сну, не змогла логічно мислити. Потім жертві надається інформація щодо родича, що він попав у біду або відділок поліції, ДТП, і внаслідок чого потрібні грошові кошти. Хочу зазначити, що працівники поліції телефони можуть тільки інформувати або запрошувати до відділення. Також медичні установи. Ну і точно не вночі, так, телефонувати. Да, не вночі, да. Вони, медики, теж інформують, тільки інформують. Грошові кошти ніхто не вимагає. Це однозначно шахраї дзвонять. І це важливо не піддаватись паніці і зателефонувати рідній людині, щоб переконатися, що з нею все гаразд. Наступне вид шахрайства – це служба безпеки банківських установ. Шахраї прикидаються співробітники банку та під різними приводами блокування карток, підозрілі транзакції, хтось намагається здійснити платіж з банківської вашої карти, вимагають секретні дані. Секретні дані банківських карток – це пін-код і код CVV. Як оберегтись? Справжній співробітник банку ніколи не буде просити пін-код та код CVV. Це треба пам'ятати. Наступний вид шахрайства – великий виграш. У цьому випадку найчастіше використовувати смс-розсилку або номер телефону. Суть – перемога будь-якій акції або виграш в лотерею. Потерпілому пропонують самостійно зателефонувати за номером телефону, який указаний у смс-і. В цьому випадку потерпілому пропонують переказати грошові кошти нібито за комісію. Або, перейшовши на сайт, треба заповнити свої анкетні дані та дані банківських карток. В цьому випадку, як вберегтись, це якщо ви не приймали участь у будь-якій акції, треба покласти слухавку. Наступний вид шахрайства – поповнення рахунку телефону. Потерпілому надходить смс-повідомлення про нібито поповнення мобільного телефону, після чого дзвонять шахраї та потерпілому та просять повернути грошові кошти на банківську картку. Як берегтись? Це перевірити свій баланс треба, якщо поповнення не надходило. Угу. Тобто це шахраї. І це добре, коли пам'ятаєш, скільки в тебе було на рахунку. Да, да. Це наступний вид шахрайства – списання бонусів. Шахраї прикидаються співробітниками великих торгових мереж,
По телефону вони повідомляють, що потерпіла начебто багато накопичилось бонусів, які скоро згорять. У цьому випадку шахраї виманюють анкетні дані громадян та банківських карток. Як зберегтися в цьому випадку? Якщо ви не реєструвалися у бонусній програмі, у вас не може бути бонусів ніяких. Це однозначно шахраї. Наступний вид шахрайства – це шахрайство з нерухомості. Я перелічу пункти, які треба звернути увагу. У кожній людині є знайомі, які там працюють приватними нотаріусами, або у кого є доступ до реєстру речових прав, де можна перевірити інформацію про нежитлову, ну, нерухомість нежитлову. У цьому випадку треба перевіряти деталізовано. Є актуальна інформація у цій базі, є деталізована. Треба дивитися деталізовану інформацію і звернути увагу. Якщо там була реєстрація права власності державним реєстратором селищної ради якоїсь, а квартира знаходиться у місті Дніпрі, треба задуматись, чому це так произошло. Як саме називається, де перевірити цю інформацію? Інформація – це реєстр речових прав на нерухоме майно. Є доступ як у співробітників поліції, у приватних нотаріусів і державних нотаріусів. Другий момент, на яку треба звернути увагу, це іпотека. Чому зазначена квартира була в іпотеці? Третій момент, який треба звернути увагу, це 2-3 реєстрації права власності за останні півроку. Це треба звертати на це увагу. І також, якщо ви домовились про купівлю-продаж, зустрічаєтесь у приватному нотаріусі, то треба теж звертати увагу, як виглядить продавець. Якщо неохайно, то треба замислитись. І також, якщо людина приходить по генеральній довіреності від власника, треба теж ретельно це перевіряти. Наступний вид шахрайства – це вуличне шахрайство. А по нерухомості, вибачте, будь ласка, переб'ю. Ще також є випадки, коли винаймають житло, так, і приходять, але не відповідає дійсності оголошення або одурюють просто, коли наперед беруть гроші і просто зникають. Так, хочу зазначити, що наперед грошові кошти ні в якому разі передавати не треба. Так, і наступний вид шахрайства? Вуличне шахрайство. Взяв мобільний телефон і не повернув. Шахраї підходять на вулиці та представляються переселенцями, яким потрібно останньому мобільний телефон, щоб зателефонувати. Пропоную нібито навіть грошові кошти за телефонний дзвінок. У цьому випадку шахрай потерпіло передає мобільний телефон шахраю, і шахрай хутко зникає. І все. Громадян дзвонить на лінію 102 та заявляє про кражу мобільного телефону. В цьому, як берегтись, в жодному разі не продавати свої мобільні телефони на вулиці постороннім особам. Наступний вид шахрайства – це зміна вишки мобільного зв'язку. Ця схема запрацювала під час масового відключення світла в країні. Шахраї дзвонять, представляються мобільними операторами зв'язку та повідомляють, що нібито перемкнути вишку зв'язку для кращого зв'язку. Так, пам'ятаємо, під час блекауту ми не могли нікуди додзвонитись, так, як більшість так українців з цим стикнулися цією бідою, і шахраї вигадали нову, виходить, схему, так? Так. Ну, з кращим сигналом вони заманюють його. Ну, як берегтись? Оператори мобільного зв'язку ніколи не дзвонять та не пропонують змінити вишку мобільного зв'язку. І в кожному телефоні є функція, де є вибору оператора вишки. Тобто є функція, є ручний ввод і є автоматичний. Тобто абонент самостійно може це налагодити, не звертаючи увагу самостійно на заманки шахраїв. Так, самостійно. Передаю слово колезі. Дякую.
Дуже багато інформації почули. В нашій специфіки роботи трішки вузький спектр шахрайств. Тому розповім про самі основні, які найчастіше відбуваються у сфері кіберзлочинів. Жертвами яких стають так, люди звичайні, які навіть не розуміють, що їх іноді ошукали. Так, дякую. Перша сама популярна тема, якою користуються шахраї, це продаж неіснуючих товарів на різних платформах OLX, Instagram, будь-які соціальні мережі, де можна виставляти товари, та у тебе якась там категорія людей, які цей товар можуть шукати. Це OLX та Instagram. Як саме вони це роблять, так? Або продають існуючий товар, люди кидають предоплату або повну оплату товару, і цього товару не дочекаються вже ніколи. Є також на почві цього фішингові посилання, які користуються шахраї на OLX. Наприклад, це OLX-доставка. Як вона працює? Тобто люди через сайт OLX можуть замовити собі товар, відправивши предоплату на самому сайті. Тобто сайт буде фіксувати оплату, передавати, і тільки потім останнє буде вже треба перевести всю суму, потім, коли вже товар буде на руках. Цим користуються шахраї, вони роблять фішингове посилання на OLX доставку, так? Користуються невідомістю людей, які не користувалися цією послугою. Вони в ході своєї розмови обов'язково спитають у вас, чи користувалися. Якщо ви не користувалися, це буде певний дзвіночок, що ваш, можливо, будуть оброблювати, так. Вони роблять посилання, яке в формі якого треба буде заповнити дані своєї картки для того, щоб підтвердити якби оплату. Вони будуть це немає в правилах конкретно OLX доставки, але вони роблять на фотошопі, так, редагують саму інструкцію, і замість того, щоб відправляти, ну, як звичайно, вони дописують, що треба підтвердження картки, щоб на вашій картці була така ж сума, яка і сума товару, яку ви продаєте. Тобто, навіть якщо ви являєтесь продавцем, ви також можете потрапити на цю уловку. В Інстаграмі все так само. Люди продають неіснуючі товари, накручують ці підписників, роблять фейкові відзиви. Так, треба дивитись обов'язково, як відберегтись, так? Від, наприклад, OLX, не сказав я так, конкретно на OLX. Єдине таке буде правильне рішення, це не переходити ні в які месенджери, ні в Viber, ні в Telegram, якщо ви це пропонують зробити для удобства. Якщо ви зайшли на OLX і продаєте, або хочете щось купити, залишайтесь на цьому сайті, в них техпідтримка, вона береже вас від шахраїв, тому що в них... Не переходьте в Viber, в Telegram, це завадить співробітникам OLX, так, допомогти вам у вирішенні проблеми, а гроші вже вони не повернуть. Далі, Instagram. Обов'язково перевіряйте наявність правильних і наявність реальних відзивів, які залишають люди, які вже купували в цьому магазині якісь речі, товари, будь-що. Дивіться, що конкретно люди, які залишили відзиви, вони реальні, можливо, написати їм чи дізнатися, чи дійсно цей магазин він продає ті товари, за які він виставив. І будьте обачливі в цьому плані покупки. Також хотів би додати про шахрайство з розповсюдженням шкідливого програмного забезпечення. Якщо вам пропонують скачати собі на ваш комп'ютер якісь файли, обов'язково перевіряйте їх антивірусом і нестандартним антивірусом, тому що шахраї і взагалі злочинці, які працюють в цій сфері, вони ці віруси шифрують, і звичайний комп'ютерний браузер, він не завжди їх... Звичайний комп'ютерний антивірус, він не завжди їх виявляє і показує, що це дійсно віруси. Як вони працюють? Так. Куди вони надходять? Це на пошту чи смс? Чи... Це також відноситься до фішингового посилання. Угу. Тут можна дивитись будь-яку професію, будь-яку тематику можна підібрати до кожного підход, так, як саме потрапить туди вірус. Взагалі він буде в архіві. Я не буду вдаватися в подробності. Головне,
не скачувати взагалі файли будь-де з будь-яких сайтів, тому що це також цим користуються шахраї. Після натискання на цю програму ви залишитесь без своїх особистих даних, без паролів, без соціальних мереж і будь-чого. Ви можете зазначити, як от виглядає зараз образ шахрая? Це чоловік, це який вік його середній, якщо отак от узагальнити? Чи це жінка, чи це будь-хто це може бути? Це діти, починаючи з 15 років і закінчуючи вже з дорослими дядьками, яким вже по 45, по 50. Це не значить... Зараз із-за того, що з'явився інтернет, і зараз це все дуже стрімко розвивається, шахраїв дуже багато, і ми не можемо сказати. Це головна, до речі, причина, чим користуються шахраї. Їх не видно, їх ніхто не бачить, вони в інтернеті. Конкретно так, якщо це будемо казати про самі розповсюдженіші тематики у кіберпросторі, так, у кіберсфері. Вони приховують свої IP-адреси, приховують свої зовнішні реальні імена, вони можуть сидіти вдома з телефоном і якщо буде максимально себе приховувати. Тому якщо вам хтось з вами списується в інтернеті, якась невідома особа, людину, яку ви не один раз в житті не бачили, по-перше, треба одразу його, перше, це ставити як шахрая, то що, подразумівати так, що це може бути шахрай, і дуже обачно і обережно з ним спілкуватися, допоки ви не дізнаєтесь, хто ця людина, можливо, не зустрінетесь десь в реальному житті, але Іван вже казав, що вже є шахрайство в реальному житті, тобто завжди потрібно бути обачливим і обережним. Скільки може знадобитись кіберполіції часу для виявлення одного, принаймні, шахрая? Це дуже розширене таке питання. Це може займати від одного дня, так, якщо це дуже оперативно працюється так, і до невідомого періодного часу. Тобто це може дуже довго длитися, тому що різні є злочинці, бо вони по-разному приховуються, по-разному використовують інтернет-ресурси та інтернет-можливості, які взагалі існують. Тому таким чином приховувати своє реальне знаходження. Місце знаходження. Пане Іване, до вас запитання. Люди, які стали жертвами шахраїв, в який час їм варто звернутися до поліції, саме повідомити про це, щоб не затягувати? Бо є такі, яких оманули, так, і вони просто сидять, чекають, коли там вийде шахрай на зв'язок, або йому повернуть кошти. Термін є якийсь, за який має звернутися людина? Невідкладно. Треба звертатися до органів поліції з письмовою заявою або на лінію 102. Потім звернутися до банківської установи, яким ви являєтесь клієнтом. Хто є найчастіше жертвами шахраїв? Люди похилого віку. Це найчастіше. Розуміло. І перші ознаки, можливо, так, ключові моменти, на що звертати увагу, перерахуйте, що це шахрай. От перші ознаки шахрая, щоб людина зрозуміла, що це не треба туди. Дивлячись, наприклад, які тематики, це так, якщо ми кажемо про Instagram, про там OLX, так, це перший дзвіночок, це, наприклад, OLX, так, це дуже у нас популярна площадка, так, де можна купувати. Це якщо вас питається перевести у будь-який месенджер, у Viber, Telegram, WhatsApp, будь-що, залишайтесь у вашому аккаунті і на сайті. В інстаграмі я вам скажу, що дуже важко іноді розрізнити. Перевіряйте по 1000 раз. Дуже можуть бути солодкі ціни на різні товари. Перевіряйте відзиви. Вони можуть бути, якщо дзвіночок, наприклад, в інстаграмі, якщо в відзивах, наприклад, в кружочках там збережених сторісах не буде гіперпосилання на кожну людину, яка залишила відзив. Тобто, якщо там прикріпляється ім'я, так, наприклад, нік якоїсь людини, навіть якщо вони не натискаються, так, ви бачите, що взагалі там одразу буде перехід на інстаграм-сторінку, спробуйте ввести вручну. Можливо, це також нормальний магазин, але він не вручну не писав, він просто заскріншотить чийсь сторіс. Найдіть цю сторінку, напишіть людині, що вона купувала, як качество і так далі. Є ще ті шахраї, які зараз наживаються на війні в прямому сенсі, так? Так, звичайно. До речі, це зараз дуже одна із популярних тем, забув її упомянути, так. Це
тематика соціальних виплат. Так? Держава допомагає нашим громадянам України так різними виплатами для тимчасово покинувших людей свої території. Внутрішньопереміщених. Так, внутрішньопереміщених, дякую. І допомагають їм виплатами. Шахраї цим дуже сильно користуються. Вони також створюють фішингові посилання на почві. Це про те, що я казав. Тобто фішинг і дзвіночків дуже багато. В різних тематиках треба дивитися обачливо, якщо ви не знаєте, що це за людина і хто до вас обращається, хто вам пише в соціальну мережу або в Телеграм, там будь-де. Створюють фішингові посилання, якоби, щоб ви отримали виплату. Щоб її отримати, вам треба ввести номер, там, номер телефону, номер картки, дату дії, CVV-код. І після цього, такого немає. Ніде, щоб отримати кошти, не потрібно вводити всі дані своєї картки, щоб отримати гроші туди. Це неправильно, такого не буває, тому залишати свої дані, CVV-код можна тільки на офіційних сайтах, але все рівно треба перевіряти доменне ім'я. Доменне ім'я можна купити за будь-які кошти, тобто перевіряти можна додати букву «і», ще одну в слові «Інстаграм» буде «і Інстаграм», і це вже не буде офіційний сайт, але так само там можна буде щось оплатити. Тобто перевіряти обов'язково посилання, за яким ви переходите, яке вам пересилають, чи дійсно ви знаходитесь на сайті офіційному. Це також дуже важливо. Так, будьмо обачними, не довіряємо недостовірній інформації, перевіряємо все, що нам надходить на телефони, на пошту в тому числі. Так. Нагадуємо, сьогодні говорили про шахрайство на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії були тимчасово виконуючий обов'язки начальника сектору протидії шахрайствам відділу кримінальної поліції Дніпровського районного управління поліції Іван Полов, інспектор управління протидії кіберзлочинам в Дніпропетровській області Владислав Чередніченко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».